Представники греко-римської боротьби серед кадетів визначили кращих на всеукраїнському турнірі «Сніжинка». Таким чином борці підбивають підсумки спортивного року. Это всегда перед Новым годом, он и называется «Снежинка». Это на этом турнире мы подбиваем итог нашей работы и работы детей. Они показывают свое мастерство, и тренер делает оценку этих соревнований и то, что ребенок научился в течение года. На цьогорічний турнір з'їхалось 160 спортсменів з 6 областей України. Вік учасників – 12-16 років. Дуже приємно, що на цей турнір з'їхалося багато спортсменів, не дивлячись на те, що скоро новорічні різдвяні свята. І цей турнір вже проводиться багато років. Я тут спробував з'ясувати, скільки ж років цьому турніру, так мені відповіли, що скільки існує школа, скільки цей турнір. На килим вийшли борці, які попри юний вік вже мають досвід участі у змаганнях такого рівня. Кажуть, у греко-римську боротьбу прийшли з різних причин та вирішили залишитись на роки. Пробував много, і плавання, і карате, що тільки не пробував, і футбол, нічого не пішло, і от прийшов на боротьбу і завлекло. То, чему она учит, ну, то есть учит быть сильным, стержень такой развивает мужской, чтобы не сдавался, терпел и силу дает. Я прийшов на боротьбу того, що мій брат прийшов, півроку займався, я теж вирішив. Взагалі я займаюся 5 років і з 9 років прийшов я на боротьбу. Цей турнір поповнив список нагород Дмитра сріблом. Так відзначили судді його перемогу над суперником. Загалом було розіграно 26 комплектів нагород. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.